Інноваційний навчальний заклад Unit Factory відкрився у столиці. Тут готуватимуть кваліфікованих IT-спеціалістів віком від 18 до 30 років. Працюватимуть за стандартами французької школи 42. Програма унікальна відсутністю вчителів. Такий метод – виклик стандартній освіті, каже керівниця проекту Валерія Заболотна. Виконання робіт є певні задачі, які можна перевірити автоматично. І це робить програма, яка є в методології школи, зашита в інтернеті. А є певні речі, які неможливо перевірити машиною. І студенти перевіряють один одного. Сергій вже майже рік навчається у французькій школі. До Києва приїхав на презентацію проекту. До вступу у школу 42 ще півтора року працював у IT, втім залишався новачком у цій галузі. Про серйозні проекти навіть не мріяв. Тепер, каже, готовий взятися за будь-яку роботу. Я масу для себе інтересних речей ізучив, углубив свої знання, познайомився з великим кількістю людей, підняв свої софт-скіли. Мало того, є дуже багато групових проєктів, тому менеджерські свої навики подтянули тимлицкие, поэтому школа дает именно системний такий тренінг в різних направленнях. Навчання у професійній школі Unit Factory безоплатне. Реєстрація кандидатів вже стартувала. За підсумками онлайн-тесту 900 абітурієнтів пройдуть одномісячний випробувальний період навчання, а в листопаді студентами Unit Factory стануть 300 осіб. Вже зараз IT-роботодавці чекають на випускників Unit Factory.